Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». 8 січня розпочалася реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання, саме на пробне. І про те, як воно проходитиме та які нововведення чекають на абітурієнтів у 2019 році, ми сьогодні поговоримо із Юрієм Шайнюком, відповідальним за зовнішнє незалежне оцінювання в Тернопільській області. Вітаю вас. Вітаю. Власне, розкажіть про реєстрацію на пробне зовнішнє незалежне оцінювання, доки можна зареєструватись, наскільки предметів і яка його вартість? Дякую. Справді, реєстрація розпочалася у визначенні Міністерством освіти і, власне, наказом Українського центру оцінювання якості освіти терміни, графіком. Отже, 8 січня розпочалася реєстрація і триватиме вона до 31 січня цього року. Це, власне, реєстрація на пробне ЗНО. Для того, щоб зареєструватися, потрібно зайти на сайт регіонального центру. В нашому випадку для нашої області і для абітурієнтів нашої області це Івано-Франківський регіональний центр оцінювання якості освіти. Є відповідна програма. І пройшовши всі кроки цієї програми, ознайомившись попередньо із правилами проходження пробного ЗНО, а також з порядком реєстрації, власне, потрібно зареєструватися, роздрукувати інформаційну картку, в якій будуть вказані предмети, на які зареєстровано, а також квитанція про оплату. Вартість пробного тестування, одного пробного тестування в цьому році складає 138 гривнів. Це на 6 гривень більше, ніж в порівнянні з минулим роком. Ну, це в зв'язку з певними там інфляційними моментами. Можна реально зареєструватися на два предмети. Так як в нас пробне тестування відбуватиметься у два дні, 16 березня з української мови і літератури і 23 березня з переліку тих предметів, які виносяться на тестування. Таким чином, або на українську мову, або на два предмети. Ну, не можна одночасно зареєструватися, скажімо, на історію і іноземну мову, на математику і фізику, так як вони будуть проводитися в один день. Тому можна вибрати або другий день, або перший день, або разом два дні. Власне, чи у всіх регіонах така стабільна одна вартість? Чи є регіональні центри самі визначають вартість, тому що вони самостійно домовляються із відповідними установами, організаціями, які допомагають у організації тестування, власне, і з друком тестів, і з доставкою, і тому можуть бути різниці, але вона буквально в межах до 5 гривень може бути в одну і в другу сторону. Тобто це не є суттєво і принципово. Скільки вже є зареєстрованих на пробне ЗНО? Ви знаєте, відповіді однозначної на це питання нема, тому що коли ми з вами от говоримо, в даний момент є одна цифра, коли закінчиться ефір, в нас цифра буде зовсім інша. Станом на 14 годину 10 січня у нас в області зареєстровано понад 360 осіб на 661, по-моєму, тестування. Це означає, що практично із 10 9 зареєструвалися на два предмети. Причому це просто йде ще поки що така реєстрація без оплати. Ми будемо рахувати фактично зареєстрованих по оплачених квитанціях. Тому остаточні результати реєстрації будуть після того, як програма буде закрита, а саме після 31 січня. Ну і ще дається там до 7, по-моєму, 8 календарних днів для того, щоб оплатити квитанції в будь-якому відділенні банку для того, щоб, власне, і вже далі взяти участь у тестуванні. Причому у нас бувають випадки, що діти реєструються на два предмети, оплачують один предмет. Є інколи допущені помилки під час проплати і ми повертаємо гроші тим чи іншим учасникам, але це рідкісні випадки, тому треба дуже уважним бути під час реєстрації і під час оплати треба чітко перевірити набрані оці всі реквізити, які потрібно ввести в програму. На які предмети на пробному ЗНО найчастіше реєструються?
У нас самими, звичайно, популярними є українська мова, література. Останні роки іноземна мова і серед іноземних мов англійська. Вона фактично виходить на друге місце. Це пояснюється тим, що в нас іноземні мови вже починаючи з 18-го року проходять у новому форматі з аудіюванням, і тому діти хочуть попробувати свої сили, власне, випробувати себе в цьому плані. Звичайно, що популярними будуть історія, ну і в цьому році, сподіваємося, буде популярною і математика, адже на медичній галузі в нас третім предметом для вступу у вищий навчальний заклад саме медичного напрямку є або математика, або фізика. Ну, за фізику не скажу, але думаю, що математику буде обирати більшість. То оце нововведення, так? Вже з 2019 року? Це одне із нововведень. Ну, це не стільки стосується ЗНО, як явища, а це вже правила прийому до вищих навчальних закладів, тому що в нас ЗНО складається майже з двох частин. Перша частина – це вступні іспити, і друга – це вже вступ у вуз. Це вже не наша, власне, функція і діяльність, але в принципі, ми до неї так чи інакше причетні. На вашу думку, що дає абітурієнту пробне ЗНО? Ой, дає дуже багато, особливо тим, хто вперше, бо дуже багато різних слухів і такі нагнітання йде інформації про те, що це дуже складно, що це непосильно. Пробне ЗНО передбачає декілька завдань, декілька функцій, і одна з них – це ознайомити учасників з змістом тестових завдань. Адже зміст тестових завдань формується на основі відповідних програм вивчення того чи іншого предмету і наближено до основної сесії, так як і кількість завдань така сама на пробному, як і на основній сесії, і складність завдань, і форма, і зміст – все відповідає. Друге завдання, яке передбачає пробне ЗНО, це по часу визначити, от, як можна встигнути виконати по максимуму всі завдання чи більшу частину завдань, щоб отримати максимальний результат. Ну і третій, він, можливо, для декого буде основний, це психологічний фактор, тому що не потрібно боятися, переживати, потрібно впевнено відповідати, розв'язувати завдання, щоб отримати максимальний результат. Більше того, і ще є четвертий, він буквально вже декілька років в нас проводиться, ми наближено даємо результати пробного тестування. Наближено тому, що є відкриті тести, але їх, на жаль, не можна перевірити під час пробного тестування спеціальними, скажімо, установами, організаціями. Це може самостійно зробити учасник або з допомогою свого вчителя. Це відкрита форма тесту з української мови, літератури, це задачі з математики, ну і з іноземної мови. Але наближений результат можна отримати і тим самим скоригувати план підготовки до основної сесії. Тобто, наскільки ми розуміємо, які далі етапи відбуваються, коли школяр, до прикладу, написав тест пробного ЗНО, і що далі відбувається? Йде на перевірку? Значить, він повинен, йому після закінчення пробного тестування віддається фактично всі матеріали, які йому роздані були. Mm-hmm. Ну, на основній сесії цього не буде, але на пробному це зошит віддаємо, бланк відповіді віддаємо і пам'ятку, в якій вказано етапи, як пройти далі оцю перевірку. А саме критерії оцінювання відкритої і закритої форми тестових завдань. Це потрібно потім 3 дні після пробного тестування відкрита ця форма бланку електронного на його сторінці. Треба зайти на персональну свою сторінку на сайті регіонального центру Івано-Франківського, внести оці правильні, на його погляд, відповіді, і через кілька днів буде рейтинговий список і кількість балів, які він потенційно отримав за ці відповіді. Звичайно, що частина з дітей будуть, можливо, маніпулювати, хитрувати, адже вони вже потім будуть знати, які правильні відповіді і які неправильні, і внесуть саме правильні відповіді. Ну, але тим саме вони обманують в першу чергу себе або своїх батьків. Тому потрібно до цього серйозно відноситися, як до пробного тестування, так і в цілому до процесу вступу до вищого навчального закладу. Чи збільшується кількість охочих, які реєструються на пробне ЗНО? На пробне тестування в нас реєструється щороку
десь стабільно від 55 до 65% від тих, хто бере участь в основній сесії. Це досить багато, і я думаю, що в цьому році буде не менше, враховуючи те, що в цьому році в нас продовжують складати державну підсумкову атестацію у формі зовнішнього незалежного оцінювання учні та студенти професійно-технічної освіти та вищої освіти, а саме коледжів. Тому для них цей етап пробного тестування буде вкрай важливий і потрібний, адже вони в минулому році складали один предмет українську мову літературу обов'язковий, а в цьому році вже аж їх буде два. Це, знову ж таки, одне із нововведень в цьому році зовнішнього незалежного оцінювання. Або математику, або історію України за вибором. То, власне, якщо порівняти результати випускників коледжів, так, з минулим роком, чи справді ці знання є якісними? Чи вони поступаються, можливо, знанням, які мають? На жаль, поступаються. Як учні коледжі, студенти коледжів, так і учні профтехосвіти тим знанням, які дають, які отримують учні в школах загальної середньої освіти. Ну, це можна пояснити, зрозуміти, адже програму в профтехосвіті і в коледжах, шкільну програму вивчають за менший час, за короткий час. І, звичайно, що крім того, додаються їм оці професійні модулі, професійні, власне, їхні спеціальні предмети, так? Тому їм, звичайно, менше часу і уваги відводиться на предмети загальні шкільні. Тому і результати, звичайно, нижчі. Причому ми з української мови літератури маємо такий, мабуть, складний процес саме в коледжах, бо там прописано, що саме в порядку проведення державної підсумкової атестації для коледжів той, хто склав тест на 1, 2 або 3 бали, він отримує атестат, але його потрібно відрахувати з коледжу. Але разом з тим, в цьому році їм дозволено перездати. Таких за минулий рік в нас відсотків, напевно, 14 учасників з коледжів. Ну, і в цьому році вони будуть перездавати українську мову для того, щоб, власне, поліпшити свій результат і закінчити коледж. Тому для них справді треба, ну, хоча б на 4 бали складати і більше. Тобто, якщо випускник коледжу не склав ЗНО, цього ж року він не може вступити в вищий навчальний заклад. Правильно? Чи в нього є все-таки можливість? Ну, він навчається в вищому навчальному закладі. Він другокурсник. Угу. Він ще буде третій курс навчатися в коледжі, і тоді він його закінчує і далі може продовжити навчання за скороченою програмою. Це вже в залежності від того, який фах він обирає. Або починати з першого курсу, але для цього потрібні сертифікати Українського центру оцінювання якості освіти, тобто результати ЗНО. Розкажіть, ще які зміни очікують абітурієнтів у 2019 році? Ну, крім тих, що вже сказав, власне, вони не зміни, вони, власне, це є ті самі критерії, по яких ви минулого року складали учні і студенти ЗНО. Ну, зокрема, можна зареєструватися не більше, як на 4 предмети. Далі, в нас будуть дійсні для вступу у вищі навчальні заклади у 2019 році сертифікати 2018 року і сертифікати 2017 року без іноземних мов. Бо тоді ще не складали аудіювання під час складання іноземної мови. І в нас в цьому році ще буде така одна зміна для дітей з особливими освітніми потребами. Вони вже, зокрема, для сліпих в нас буде складатися, крім трьох предметів, які були в минулому році, української мови, літератури, історії України, математики, ще біологія з використанням шрифту Брайля, тестів, які надруковані, власне, з шрифтом Брайля. Ну, тобто, держава все-таки ставить всіх в рівні умови. Ну, це, звичайно, не рівні умови, але, принаймні, дає можливість таким дітям, людям з проблемами зору все-таки повноцінно скласти екзамени і, напевно, що і вступити, здобути вищу освіту. От скільки таких осіб з проблемами зору минулого року було зареєстровано при здачі ЗНО? В нас в області таких не було. Тобто шрифтом Брайля в нас з області ніхто не складав тести.
А в Україні таких було десь до десятка людей, тобто це невелика кількість, але це тільки початок. Я думаю, що із розвитком саме процедури проведення тестування особливостей для такої категорії, можливо, і буде зростати кількість учасників. Тим більше, що вже закуплено і функціонує устаткування, тобто Український центр оцінювання якості освіти самостійно може друкувати такі зошити з використанням крапково-рельєфного шрифту. А якщо говорити в цілому про дітей з особливими освітніми потребами, за різними нозологіями, то в нас таких в 2018 році було 12. Це слабозорі, це слабочуючі, це діти, яким потрібно сурдопереклад, ну і загальний медичний нагляд під час проходження ЗНО, ну, за різними там захворюваннями, так, саме так можна про це сказати. Чи є зміни обов'язкових предметів? Чи якісь додались предмети, які мають бути обов'язковими, можливо, яких стало менше? Ну, бачите, тут треба знову ж таки розділити на дві частини, бо в нас одночасно є державна підсумкова атестація, там є перелік предметів обов'язкових і необов'язкових. І є вступ у вищі навчальні заклади. На той чи інший напрямок підготовки, на ту чи іншу спеціальність є перелік предметів обов'язкових і ті, що за вибором вищого навчального закладу. Тому тут потрібно дуже гарно і так грамотно вибрати ті предмети, які одночасно, бо ж можна лише 4 обрати, щоб вони були одночасно зараховані як державна підсумкова атестація і як вступні іспити до вищого навчального закладу. Без конкуренції українська мова і література, вона всюди важлива і потрібна. Для ДПА в школі ще в нас є предмети обов'язкові, але на вибір учасника «Історія України» або «Математика». Ну і третій предмет з переліку тих, які виносяться на ЗНО. Для вступу у вищий навчальний заклад, там по спеціальностях, там треба вже дивитися і чітко визначатися із тою чи іншою обраною спеціальністю. Причому вибір також не дуже великий, адже обмежено кількість заяв, їх лише 9 на 4 напрямки підготовки. Так як, скажімо, ще років 5-6 назад можна було це робити безмежно. Тобто були в нас випадки, що один абітурієнт там подавав порядка 30 заяв або 40, він може і не пам'ятав, які вузи, куди він що подав. Тому тут одночасно це і позитивно, і в якійсь мірі обмежує можливості і свої сили для вступу до вищого навчального закладу. От, власне, ЗНО з історії з української мови і літератури, воно є обов'язковим, тому пропоную переглянути коментарі, рекомендації і особливі помилки, які типові помилки, які роблять діти під час написання тесту з української мови і літератури, які прокоментувала вчителька української мови. Звертати більше уваги на написання творів есе, на написання творів роздумів, на структуру твору. Тобто діти забувають наводити приклади. Дуже багато лексичних помилок. У тестах найбільша кількість помилок, наприклад, у нас у закарпатців, це наголоси. Це найтиповіша помилка, як на мою думку. І, звичайно, знову ж таки, правопис, правильне написання слів. Рекомендую учням читати літературу, починати працювати із 9 класу, працювати покроково, розпланувати все собі на 3 роки, і знов для них не буде проблемою. Жодний розділ ні з мови, ні будь-які твори з літератури не будуть проблемою. При підготовці до ЗНО варто також звертати увагу на правильне написання слів, на правопис і на розділові знаки, пунктуація. Коли читаєш твір, потрібно найперше виписувати головних героїв і запам'ятовувати, в яких часових межах, у якій стильовій течії працює письменник. Коли діти орієнтуються в стильових течіях і у їх часових межах, тобто коли вони починаються, які є представники, то вони приблизно можуть зорієнтуватися навіть у проблематиці. От коли вже розпочнеться реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання 2019? Бачите, вона розділена з реєстрацією на пробне тестування, щоб не було таких якихось помилок допущено, і це треба витримати.
цей процес, цю процедуру. Отже, 5 лютого в нас розпочинається реєстрація на основну сесію тестування, і триватиме вона до 19 березня, і потім ще дається тиждень на те, щоб внести зміни до реєстраційних даних. Тобто, реально до 25 березня закінчується, буде тривати і закінчиться реєстрація учасників тестування. Оскільки у нас... Вона порівняно з минулим роком днів на 10 зменшилася, це однозначно. Але оскільки в нас реєстрація прописана таким чином, що вона відбувається в супроводі під наглядом власне, і керівництва і педагогічних працівників, і коледжів, і профтехучилищ, і шкіл загальної середньої освіти, то власне, вони будуть контролювати цей процес, і нам простіше когось не загубити, отак скажемо. Я думаю, що реєстрація пройде досить швидко і успішно. Єдина вимога, адже потрібно ID-картку, паспорт так званий, так, ID-картку учасникам мати вже виготовлений, і може бути проблема в окремих учасників саме з вибором, з виготовленням цього документа. Ну, є процедура, якщо в когось його нема або в процесі виготовлення, то будемо реєструвати по свідоцтву про народження, бо маємо всіх зареєструвати, бо це державна підсумкова атестація. То, власне, у нас є відеоінформація щодо того, що на сайті Міністерства освіти та науки України зазначається, що має бути ID-картка. А от, до прикладу, людина, яка вже давніше закінчила школу, і вона не має ID-картки, чи вона може по своєму звичайному паспорту? Звичайному паспорту книжці вона може також зареєструвати. Це той документ офіційний, який у нас діє. Так? І ми розуміємо, що якщо учень також поки що ще немає ID-картки, то він за свідоцтвом про народження також. Ну, справа в тому, що законодавство гласить, що хто досягнув 14-річного віку, має зобов'язаний мати ID-картку. В нас випускники 11 класу 16-17-річні, то вони вже років два мали би мати цю картку. Закон діє з 16-го року, тому ми розуміємо, що вже пройшло два роки, вже третій рік почався для того, щоб все-таки картка була. Тому тут є будь-які там заперечення не приймаються. Скільки осіб, жителів Тернопільщини, складали ЗНО минулого року? В минулому році, в зв'язку з напливом нас учасників тестування з закладів профтехосвіти і коледжів, таких було понад 10 тисяч. Ну, приблизно таку ж кількість ми очікуємо і в цьому році. Десь на межі 10-10,5 тисяч учасників. Можливо, будуть ті, хто хочуть повторно скласти ЗНО, мають сертифікати минулих років і скористаються, візьмуть окремі предмети з одних з інших сертифікатів і тим самим зможуть навіть вступити на державну форму навчання в той чи інший вищий навчальний заклад. Зараз пропоную переглянути рекомендації для абітурієнтів, як підготуватися до зовнішнього незалежного оцінювання. Дуже важливо для майбутніх абітурієнтів зрозуміти свою правильну стратегію, потім як готуватися до цього етапу їхньому житті, тому що від успішного здавання ЗНО залежить те, куди абітурієнт поступить, наскільки хороший вуз і наскільки для нього стресовим буде цей період закінчення весни, початку літа. Якщо ви знаєте вже кількість балів, вам необхідна, потрібно скласти план підготовки. Найкраще це робити заздалегідь і вчити один предмет протягом тижня і не міксувати їх одночасно. Не існує, так би мовити, якогось універсального методу, як ідеально здати ЗНО. Але існують загальні правила, які полягають, наприклад, тому, що хороший викладач і репетитор може бути ніби як тренером для абітурієнта. Якщо проводити аналогії зі спортом, тренер, який готує спортсмена до великих спортивних досягнень, так само і репетитор, викладач готує абітурієнта до високих балів ЗНО. Викладач, який займається підготовкою до ЗНО професійно, він знає про всі підводні камені в підготовці до саме цього екзамену. При вивченні англійської, наприклад, багато наших студентів хочуть займатися з носієм мови, так званими native speakers. Але потрібно розуміти, що native speakers, вони не знають специфіки саме українського тесту підготовки до зовнішньонезалежного оцінювання. А якщо ви готові знайти собі викладача саме в інтернеті, то перше, на що потрібно звернути увагу, це відгуки про викладача. Не потрібно боятися, якщо у викладача є негативні відгуки при студентів. Основне, щоб їх не було дуже багато. В останні тижні перед ЗНО також в інтернеті з'являється інформація, що існують міфічні викладачі, які знають відповіді до ЗНО заздалегідь.
Цьому однозначно не потрібно вірити. Зазвичай у столиці, в Києві, ціна хорошого викладача для підготовки ЗНО коштує десь від 300 до 500 гривень година. В менших містах ця ціна коливається від 50 до 250 гривень. Зараз є популярним напрямок підготовки до ЗНО з викладачем не тільки локально, а й по скайпу. Які поради ви можете додати, щоб абітурієнт? Я погоджуюся, власне, з тим, що було вже сказано в ефірі. Справді, є певного роду шахраї, які хочуть скористатися, ну, можливо, якимись такими довірчивостю наших абітурієнтів, батьків. Тому на це не потрібно реагувати, адже ніхто заздалегідь знати змісту завдань не буде. Це однозначно. Потрібно врахувати, що на виконання одного тесту відводиться від 30 до секунд до півтори хвилини і не більше, оскільки по часу, власне, це так треба зробити. Тому треба дуже оперативно і швидко працювати. Якщо не знаєш питання, перейшов до наступного питання і потім повернувся, якщо є час. І дуже важливо перенести правильно і спокійно, врівноважено, впевнено, правильні відповіді у бланк, бо перевіряються бланки. Зошит – це не показник, що ти правильно відповів. Якщо ти там на одну клітинку змістився, і в тебе вся відповідь, весь ряд піде неправильно. Тому дуже уважно треба переносити завдання. А в цілому потрібно зосередитися, з ніким не спілкуватися в класі, в аудиторії, самостійно працювати, зосередитися, і результат буде. Ми маємо позитивний результат, адже і в цілому область, і окремі учасники в нас мають позитивні результати. До речі, обласна рада прийняла рішення про винагороду, преміювання 200-бальники, і ми вже от, власне, на етапі виплати таких винагород за 18-й рік, і далі будемо продовжувати. Дякую вам за роз'яснення. Сьогодні в нас в гостях був Юрій Шейнюк, відповідальний за зовнішнє незалежне оцінювання в Тернопільській області. Ми з вами побачимося завтра. До зустрічі!